На одному з одеських ринків працівники поліції затримали нелегальних мігрантів. Серед них громадяни Азербайджану, Узбекистану, Гвінеї та Республіки Малі. Віком від 20 до 37 років. На всіх правопорушників склали адмінпротоколи. Частина з іноземців мали документи для перебування в Україні. Втім, термін їх дії закінчився. А ось решта громадян взагалі не мала ніякого дозволу. Їм доведеться сплатити штраф відносно ж тих, у кого такі документи взагалі були відсутні. Вирішується питання про примусове їх повернення до країни походження. Заходи з протидії нелегальній міграції тривають.